Знову в базиліці Вальтьотінг звучить українська молитва. Знову до неба лине крик душі українського народу. Той крик душі стає з кожним роком болючіший, бо нові і нові рани падають на наш народ. Ми просимо про визволення, про спасіння, про довгоочікуваний мир. Але його поки що ще не настало. Той мир поки що виборюють наші захисники і захисниці ціною великих зусиль, великих жертв, ціною власного життя щоденно, щогодинно, у цю мить, коли ми тут зібрані під мирним баварським небом. І ми сьогодні приносимо до Господа біль нашого народу, але також його непохитну віру у те, що Божа правда переможе, що останнє слово матиме не агресор і тиран, а любов, правда і справедливість Божа. Ми сьогодні шукаємо розради, сили, зцілення і світла перед Господом Богом. Від Нього очікуємо змилування, благословення і скріплення нашої надії. З Його слова хочемо черпати для себе мудрість. Єднаючись із Ним самим в Євхаристії, хочемо жити новим життям. Життям, над яким смерть вже більше не має сили. Бо Він сказав, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. І на суд не приходить, бо від смерті переходить у життя. Сьогоднішнє Боже Слово нам розповідає про зцілення того розслабленого, паралізованого чоловіка. А відбувається це чудо на очах у багатьох сотень, а може тисяч людей. І сказано, що серед них була велика кількість книжників і фарисеїв, які прибули з усіх сіл Галилеї та Юдеї із Єрусалиму. Якщо ми думаємо, що вони прийшли, щоб зцілитися від Ісуса, отримати від Нього благодать зцілення, то ми, на жаль, помиляємося. Вони прийшли, щоб приловити Ісуса на слові. Прийшли, щоб докорити Ісусові. Прийшли, щоб зловити Його на якихось необережних діях чи словах, щоб висувати Йому звинувачення і претензії. Щобільше, навіть тоді, коли Він намагається оздоровляти інших, вони Йому пробують перешкоджати. Перешкоджати, щоб Божа сила діяла у тому нещасному народі, який зібраний довкола Ісуса і шукає порятунку, зцілення і помочі. Ми сьогодні зібралися з різних куточків Німеччини, а навіть з Австрії. Є знову наші брати і сестри, які з отцем Віталієм прибули. Сердечно вас вітаємо між нами. Ми прибули сюди. І Божа сила знову діє. Та Божа сила, яка була на Ісусі тоді, вона і сьогодні діє, щоб оздоровляти, зцілювати, відновлювати і відроджувати. А ми, з якими настроями, думками і прагненнями прибули ми сьогодні сюди? Я вірю, що ми приходимо, щоб отримати від Бога зцілення. Зцілення нашої душі, відновлення наших духовних сил, відродження нашої надії, укріплення у нашій вірі. Але не тільки в нашій. Сьогодні ми, як ті люди з Євангелія,
приносимо духовно з собою болі і страждання нашого народу. Приносимо біль, горе і жалобу тих, хто оплакує своїх загиблих. Приносимо тих, хто прикутий до ліжка лікарняного чи вдома, бо лікує свої рани, свої травми. Приносимо тих, хто є зв'язаний, паралізований, бо перебуває у казематах російського полону. Приносимо біль і сльози, тривогу і надії насильно депортованих сотень тисяч українців, серед них дітей, яких насильно забирають від батьків, щоб з них зробити безбатченків і яничарів. Приносимо безвісти зниклих. Приносимо тих братів і сестер, які перебувають на тимчасово окупованих теренах України. Для них усіх сьогодні просимо зцілення, визволення, порятунку і спасіння. А Господь сьогодні нехай побачить нашу віру. Бо ми справді страждаємо, журимося, але ми не тратимо надії і нашої віри. І нехай Він простягне свою всемогутню зціляючу десницю над нами і над тими, кого ми сьогодні принесли до Нього в думках, в серцях і в наших душах. Втім, одночасно я хотів би звернути увагу на два моменти, які є сьогодні для нас ключовими, важливими в Євангелії, коли йдеться про наше зцілення. Господь сягає не просто про посимптоми страждання, а Він хоче зцілити самі першопричини людського болю і страждання. І це є надзвичайно важливе. Інколи люди просто хочуть перестати терпіти, відчувати біль, забутися, пробують втекти від дійсності, не бачити її, переключити канал телевізора чи перейти на іншу, менше драматичну сторінку інтернету. І, може, від Бога шукають просто зменшення болю, зменшення тривоги. Але це можна осягнути навіть за допомогою медикаментів. Але зцілення, справжнє зцілення прийде тоді, коли ми допустимо до Бога, до глибин нашого єства, до глибин наших душ. Нам сьогодні багато хто пропонує рецепти миру. Але коли ми почитаємо ті рецепти, ми розуміємо, що ніхто не шукає, або мало хто шукає справді справедливого і тривалого миру. Дуже часто хочуть просто припинення бойових дій і майже нашої капітуляції перед диктатором. Ми всі прекрасно розуміємо, що такий мир буде ілюзією, самообманом, короткою паузою перед новим, ще гіршим злочином і насиллям. Він не зупиниться. Хіба що Божа сила його зупинить, і людська солідарність і відвага. Ми про такий мир молимося. Справедливий і тривалий мир. Так само і зцілення хвороб. Ісус каже, що легше сказати, встань і ходи, почувайся добре, одним словом, на фізичному рівні, чи сказати, відпускаються тобі твої гріхи. Очевидно, сказати, відпускаються тобі твої гріхи, не може ані терапевт, ані хірург, ані психолог. Це може сказати тільки Господь Бог.
Бо тільки він має ту силу знейтралізувати саму причину людського страждання. І Господь Бог саме має на землі ту силу, в своєму сині. Каже, щоб ви знали, що син чоловічий на землі має силу, владу гріхи відпускати. Кажу тобі, встань, візьми своє ложе, йди додому. Тільки зціливши серце і людську душу, людина буде здоровою у повноті. Тому ми, коли хочемо зцілитися самі, ми не просто шукаємо, щоб нам стало легше на фізичному рівні, психологічному, емоційному. Ми запросимо Бога до самих глибших потаємних прошарків нашої душі, до всіх тих закамарків, де, може, загніздився наш гріх, наша гординя, самолюбство, егоїзм, наш страх і балодушність. Це все, що неначе черв'як підточує нашу віру. І кажімо, Господи, прости мені моє невірство, прости мені мою малодушність, зціли мене від цього, дай мені силу бути повні здоровою людиною. Людиною, яка вірить в тебе, яка вірить і має в собі вічне життя. І так само, Господи, прошу тебе, зціли, глибоко зціли тих людей, яких я сьогодні приніс, принесла перед твоє обличчя. Прости їм їхні гріхи. Очисти і оздорови причину їхнього страждання. Наповни їх твоєю силою, щоб вони могли встати, взяти на себе відповідальність і нести цю відповідальність дорогами свого життя. Так, як зробив цей зцілений паралітик. І тоді, коли люди бачили це зцілення, повне зцілення, вони були в захопленні. Вони подивляли Божу силу і казали, сьогодні ми бачили дивовижні речі. Сьогодні світ дивується, коли дивиться на наш народ. І він не знає, де є джерело нашої сили, а ми знаємо. Бо це є Божа сила, яка діє в нас, яка зціляє нас, яка зміцнює нашу надію і відновлює нашу віру. І дає нам силу любити. Любити аж до забуття самих себе. Любити так, що навіть смерть не може нас зупинити. Сьогодні будемо вертатися додому, так як той паралітик. Я вірю, що ми всі будемо вертатися відновлені, укріплені. І пам'ятаємо місце, де ми будемо свідчити про Божу силу. Перше місце, привілейоване місце є наші родини, наші сім'ї. Так, як сказано про нього. Пішов до свого дому, славлячи Бога. А всі, що бачили, казали і дивувалися. Сьогодні ми були свідками дивних Божих діл. Сьогодні. Оте сьогодні, на сам кінець, воно є дуже для нас важливе. Сьогодні Бог має силу, щоб нас зціляти. Сьогодні Він бачить нас тут зібраних. Сьогодні. Кожного і кожного з нас. Сьогодні Він бачить нашу віру. Навіть коли вона маленька, як гірчичне зерно, але жива, правдива, автентична. І сьогодні Він буде нас зціляти, скріплювати, наповнювати нас своїм духом, своєю силою, своєю благодаттю і любов'ю. Щоб сьогодні ми повернулися до Бога, несли далі відповідальність за наше життя і за долю нашого народу. І щоб сьогодні
люди, які будуть нас зустрічати і бачити, і спілкуватися з нами, могли сказати: сьогодні на наших очах і в цьому народі Бог довершує свої великі спасенні діла. За молитвами Богородиці і всіх святих. Амінь. Слава Ісусу Христу!